І на Росію знову, на Росії знову заговорили про те, що потрібно захопити Придністров'я. Про таку ось маячню заявив кремлівський пропагандист Модест Колеров. Хто це такий, ми не знаємо, але ж, за його словами, Молдова не хоче платити РФ борг за газ у 800 мільйонів доларів. Давайте послухаємо цього кремлівського посіпаку. Молдавські власті демонстративно нанесли пощечину Росії, Газпрому, отказавшись признать долг. В розмірі 800 мільйонів доларів. 700 з чим-то. Ну, почти 800. Це пощечина. Нам нужно дойти до Придністров'я и освободить его.